Волонтери з Латвії, Естонії, Швеції та Фінляндії передали на Донбас гуманітарну допомогу. Для жителів регіону зібрали теплі речі, взуття та медичне обладнання. Це вже 12-й вантаж. Докладніше у сюжеті. До Слов'янської центральної районної лікарні передають медичне обладнання, ліжка та апарат ультразвукової діагностики. Все це та 25 тисяч євро надав латвійський уряд. Куди планують витратити гроші, розповідає головний лікар Олександр Біланов. На обладнання, звісно, лапароскопічна стойка, її докомплектація. Ми хотіли б приобрести, пусть і БУшну, но стойку для навчання хірургів. І в дальнейшем для її використання для екстрених операцій, вже не тільки для планових. Розширилась максимально хірургічна допомога вже не тільки для жителів Слов'янського району і регіону Сєвєродонецької області. У нас вже, чесно говоря, очередь є на январь, на февраль, на планові операції. Латвія допомагає Донбасу 6-й рік. Цього разу також долучилися волонтери з Естонії, Швеції та Фінляндії. Для жителів Донецької та Луганської областей збирали теплий одяг та взуття. Очень важно сотрудничать и показать, что действительно Бог вас не оставил, мы не оставляем и будем продолжать молиться, продолжать помогать. Доставляти гуманітарну допомогу до Слов'янську, Новолуганська, Миколаївки та міст Луганщини буде Національна гвардія України. Це 12-й вантаж, який доставляється за допомоги Національної гвардії України. Просто, щоб ви розуміли, Латвійська республіка, вона ще окремо доставляє самостійно вантажі сюди до регіону. З 2014 року Латвійська республіка передала жителям Донбасу понад 300 тонн гуманітарної допомоги. Юлія Синельченко, Артем Степанов. Новини на Суспільному.